А у Львові проходить міжнародний фестиваль «Альфа-джаз». На кілька днів місто поринає музику. Джазові мелодії звучать на трьох відкритих сценах – у парку Богдана Хмельницького, на площі Ринок та в палаці Потоцьких. Цьогоріч сюди завітали більше сотні музикантів з усіх куточків світу, зокрема зі Сполучених Штатів, Куби та з європейських країн. Окрім того, для всіх охочих зірки світової сцени проводять майстер-класи. Триватиме фестиваль до вівторка. Я з захопленням слідкую, як між собою на сцені спілкуються джазові музиканти. Без слів. Це радість одного працювати з іншим. Це не ноти, це не вивчений матеріал, це більше набагато, ніж володіння інструментом. Це вже просто те, що ти думаєш, ти тут і зараз створиш, завтра буде інакше. І це, напевно, можливо, найбільше чудо.